Наші захисники роблять просто неймовірне, звільняючи Україну. А тилові міста мають бути надійною підтримкою. Тож Сміла продовжує працювати в цьому напрямку разом із Черкаською районною військовою адміністрацією. Замовлення військових потрібно виконувати чітко і оперативно. Від колективу Смілянського виконавчого комітету було передано військовим 27-й транспортний засіб. Загалом наша громада вже близько 50 автівок віддала на потреби сил оборони. Сьогодні передаємо наступний транспортний засіб, який придбаний за рахунок коштів виконавчого комітету Смілянської міської ради. Передаємо його силам оборони. Наближаємося до цифри 50, конкретно від міста Сміли. Дуже дякую керівництву, дякую всім мешканцям за цю підтримку. Оперативно реагують на всі звернення, що є дуже важливим в цих умовах. Маємо підтримувати один одного і таким чином стимулювати роботу всіх і всюди. Також до автівки доєднуються два «Старлінка». Це напрацювання адміністрації районної і військової, але це не було можливим без нашого волонтера, який здійснив перетин. Це Слянко Ігор Володимирович, це наш постійний волонтер, який вже неодноразово допомагає силам оборони. От два «Старлінка», один вирушить на підтримку 404-го батальйону, інший на підтримку 158-го батальйону, які зараз виконують свої бойові завдання на передовій. Я вам щиро дякую. Не втомлюйтеся, ми готові зі свого боку і надалі робити все, що потрібно для того, щоб ви могли перетинати кордон. А ви, будь ласка, шукайте можливості там те, що робити, і тут для того, щоб це здійснювати. І Сергій Васильович, я вам щиро дякую, вашому обличчю, всьому місту за вашу підтримку. Це дуже важливо. Важливо для всієї України. Чергову автівку передаємо для сил оборони, для Збройних сил України. Завдячуючи працівникам міської ради, нашому колективу, взагалі всім смілянам, вже не пам'ятаю по рахунку, яка автівка, на звернення військовослужбовців відреагував колектив, придбали. Дякую за координацію роботи районної військової адміністрації в особі голови, тому що координувати ці всі спільні потреби, які потребують Збройні сили України, дуже тяжко, дуже важко, але спільно ми разом, завдячуючи волонтерам, які сьогодні передають «Старлінки», завдячуючи звичайним мешканцям, працівникам міської ради, ми максимально наближуємо перемогу, тому разом до перемоги, я думаю, вона буде слугувати вірою і правдою ця автівка для Збройних сил України і максимально наблизить нашу перемогу над російським окупантом.